Витрату коштів з обласного бюджету на будівництво можна відслідковувати онлайн, кажуть в обласній адміністрації. Створена карта, на якій розмістили усі подібні об'єкти. Там можна побачити інформацію про замовників та виконавців, тип робіт і кошторис. Також на офіційному сайті розмістили інфографіку, яка показує рух фінансів. Усе це разом із щоденними фотозвітами щодо ремонту доріг має зробити бюджетні витрати більш прозорими, вважають в адміністрації. Для того, чтобы жители понимали области, на каких дорогах идет ремонт, то есть проще их отметить на карте, чтобы каждый мог там не звонить на горячую линию, спрашивать, а вот у меня в районе, когда будет отремонтирована дорога, а мог зайти и саму эту информацию посмотреть. Областной бюджет, он же состоит из налогов, а налоги платят жители области, правда? Поэтому жители области должны иметь возможность в любое время дня и ночи понять, как этот бюджет расходуется.